Проєкт «На часі» в ефірі. Дякую усім, хто долучився до ефіру телеканалу «Еко ТВ». Говоритимемо про бюджет 2022 року. І завітав до нас у студію гість Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації. Мої вітання. Доброго дня. Нагадаю, 20 жовтня Верховна Рада проголосувала в першому читанні за основу проєкту бюджету на 2022 рік. За проголосувало 256 народних депутатів. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз відбувається розгляд бюджету? Ну, незважаючи на те, що визначена конкретна дата, яка є необхідною для того, щоб проголосувати в першому читанні, проте депутати внесли дуже багато правок навіть до першого читання. І тому зараз фактично розглядаються ці правки, і депутати не встигли проголосувати в першому читанні в цілому. Це означатиме, що вони проголосують це на наступному тижні, відповідно передадуть до Кабінету міністрів, щоб він готував відповідний законопроект до другого читання з урахуванням правок депутатів. Тому дуже дивна, скажімо так, така ситуація, тому що зазвичай раніше в першому читанні голосували дуже швидко, це більше баталії відбувалися до другого читання. Але така особливість, можливо, це, до речі, і момент, що опозиційні депутати хочуть трошки затягнути цей процес, пропонуючи свої правки. Будь ласка, чого очікувати українцям від бюджету на наступний рік, і чи можна вважати, що він буде суттєво іншим від попереднього? Ну, якщо врахувати, що попередній бюджет мав суттєві недоліки, про це вказували і експерти, про це зазначали і Міжнародний валютний фонд. Зокрема, наприклад, на наступний рік було заплановано зростання економіки достатньо суттєво 4,7%. При цьому всі ви говорите про бюджет 2021 року і планували цього року. Ні, на цей рік відповідно, я говорю 4,7, я говорив по факту. Просто чим відрізняється цей проект бюджету від попереднього бюджету, який був прийнятий, тобто в чому полягали недоліки бюджетного планування на 2021 рік, і чому зараз на 2022 рік ці недоліки фактично усунуті. І отже, основний недолік минулого року було, зокрема, наприклад, це одночасно і високе зростання валового внутрішнього продукту 4,7%, а також значний бюджетний дефіцит. Спочатку 6% під тиском Міжнародного валютного фонду, трошки зменшили 5,5%, проте все одно залишили достатньо високим. В принципі, це є серйозна помилка, не можна одночасно і планувати зростання економіки, і відповідно планувати такий значний бюджетний дефіцит, але депутатам і уряду дуже хотілося більше грошей розподіляти через державний бюджет, відповідно, вони і заклали ці показники. Як результат, ми маємо і менше фінансування державного бюджету за рахунок зовнішніх запозичень. Мінфін зараз в обмеженій кількості залучає коштів з одного боку, а з іншого і економіка ще в першому кварталі 2021 року було визначено, що показник 4,7 є завищеним, і визначили, що зростання економіки на 2021 рік буде 4,1%, а зараз по факту ми бачимо, що скоріше буде менше 4% зростання економіки, незважаючи на доволі такі успішні певні показники, зокрема урожайність, яка у нас по деяким культурам є фактично рекордною за всі роки незалежності. На наступний рік планується показник зростання валового внутрішнього продукту на рівні 3,8%. Я вважаю, що достатньо такий стриманий показник. Хоча це реальний показник? Це реальний показник, а все дуже залежить від того, як буде діяти уряд. Тобто для того, щоб це зростало, необхідно відповідно, щоб у бізнесу були сприятливі умови. Зараз є серйозні загрози. Це серйозні загрози – це і питання ціни на світових ринках на енергоносії, зокрема на газ. Це боляче вдарить по нашій хімічній промисловості і вдарить по, зокрема, наприклад, ті ж агрокультурам, які використовують газ для того, щоб зберігати, висушувати зерно. І це, звичайно, є негативним фактором. Також ми бачимо і ситуацію по промисловості. Вона впала в минулому році більше, ніж на 5%, а зараз спостерігаємо лише тільки на 1,4%, що, звичайно, є несприятливо, іншими словами, ми досі не відіграли то падіння, яке було минулого року. І тому виклики є. Тобто реальний, знову ж таки, показник, але як буде діяти уряд в цьому. Ну і плюс наш бюджетний дефіцит закладений на рівні 3,5%, що також є позитивним моментом.
Тому оцінювати в цілому цей державний бюджет можна як такий консервативний. До речі, позитивне рішення місії Міжнародного валютного фонду, яке, оцінюючи стан виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом і в цілому стан з бюджетними фінансами, оцінили як позитивними і надали безпосередньо керівництву Міжнародного валютного фонду свій висновок про можливість виділення наступного траншу. Тому на даний момент, якщо, ну скажімо так, депутати або не станеться щось надзвичайного, то в даному випадку ці гроші, скоріш всього, Україні виділять або в кінці цього року, або, можливо, на початку наступного року, що, звичайно, є позитивним. Там сума біля у нас планується 700 мільйонів, як мінімум, тобто може бути і більше, що, звичайно, є позитивним безпосередньо до того, щоб ми виконували наші зобов'язання і покривали наш бюджетний дефіцит. Крім цього, ця новина позитивно вплинула на рішення Європейської комісії щодо виділення і технічної допомоги Україні в зв'язку з боротьбою з коронавірусом і відповідна співпраця в цілому. Тому на наступний рік, якщо ми оцінювати макроекономічні показники і загальні показники державного бюджету, вони є достатньо стримані. Негативним моментом в державному бюджету на наступний рік є якраз показники соціальні. Ми вже зараз бачимо, що інфляція суттєво перевищує той показник, який був закладений на 2021 рік, тобто вона досягла 11%, нагадаю, що планувалося не більше 7%. Звичайно, це такі фактори, які зараз зіграли, і передбачити їх неможливо. Зокрема, наприклад, те, що зараз відбувається на ринку газу. Проте ця інфляція більше 11%, вона, звичайно, негативно впливає на те, наскільки залишаються реальними доходи населення. І на наступний рік, якщо інфляція буде зберігатися на високому рівні, звичайно, це буде таким негативним фактором. Ну, а щодо розподілу на конкретні напрями, ну, звичайно, є позитивним в тому, що більше виділяється коштів на медицину, більше виділяється коштів на освіту, проте все ж таки якихось таких кардинальних змін в фінансуванні окремо статті видатків ми не спостерігаємо. Я маю інформацію, що серед пріоритетів бюджету 2022 року є ветерани АТО, яких наступного року повністю забезпечать житлом. Майже 4 тисячі осіб отримують житло завдяки державі. І на ці цілі виділять близько 5,5 мільярдів гривень. Так, тоді наступне запитання. Якщо бюджет, можна сказати, буде дефіцитний, звідки ж будуть покриватимуть ці витрати? Ну, це передбачено бюджетним кодексом. А бюджетний дефіцит завжди покривається або за рахунок зовнішніх запозичень, внутрішніх запозичень, або за рахунок приватизації. До речі, якраз сьогодні стартує велика приватизація, зокрема, продажу заводу, приміщення, фактично, заводу «Большевик». Подивимося на ці результати. Це доволі такі, скажімо, привабливий об'єкт для інвестицій. Воно знаходиться дуже близько до центральних частин Києва, біля метро, і тому для інвесторів це цікавий об'єкт, там вже стоїть відповідний торговельний центр, тобто є можливості подальше розширятися, і об'єкт цікавий. Крім цього, частина будівлі там однієї необхідна для Києва, для того, щоб добудувати Шулявське міст. Тому це якраз, якщо відбудеться ця приватизація, то в даному випадку, я думаю, ми отримаємо значні кошти до державного бюджету. А на наступний рік також, хоч і відповідні показники є достатньо стримані щодо отримання від приватизації, проте, дивлячись на динаміку, як відбувається цей процес, я думаю, що ми це перевищимо. А також по зовнішнім запозиченням у нас, в принципі, якщо не буде якихось потрясінь на світових ринках, це буде певним, ну, скажімо, абсолютно реальним показником залучити ці кошти, але основна частина ми залучаємо на внутрішньому ринку за рахунок облігацій внутрішньодержавної позики. І хоч динаміка була в минулих місяцях не дуже гарна, нам дуже допомогла допомога Міжнародного валютного фонду, точніше внесок, який вони дали у 2,7 мільярда доларів, проте, скажімо так, на останньому аукціоні було вже залучення 17 мільярдів. Це однозначно
гривень. Це, звичайно, позитивний момент в контексті того, що облігації внутрішньодержавної позики, вони починають користуватися популярністю. Отже, є сподівання, що і на наступний рік, якщо співпраця з Міжнародним валютним фондом продовжиться, ці показники будуть повністю виконані. Тому це, звичайно, критикується в контексті того, що у нас беруться в борг. Але проблема не в сумі борга, а проблема в тому, що у нас запозичення є короткострокові. Міністерство фінансів тривалий час проводить відповідну програму по залученню більш довгострокових коштів. Ну, поки що я вважаю, що це, скажімо так, робота, над якою ще треба багато вкладати для того, щоб отримати результат. Тому що інші країни залучають кошти на 10, на 20 років, а для нас максимальна межа – це 7 років. А чому так? І, власне, на яких умовах Міжнародний валютний фонд виділяє гроші для України? Збирається ці гроші потім повертати, якщо потрібно повертати? Звичайно, вони повертаються з державного бюджету. До речі, в цьому році були рекордні виплати з державного бюджету нашим зовнішнім позичальникам. Ми їх всі виконали вчасно, це дуже позитивно. На наступний рік сума менше. І я думаю, що це також, скажімо так, ті показники, які закладені в бюджеті на наступний рік, пов'язані з тим, що необхідно повертати меншу суму грошей, ніж ми повертали в цьому році. Які вимоги у нас, в принципі, є стабільними? Це судова реформа, це реформа банківського сектору, взагалі фінансового сектора, це державні фінанси і це антикорупційна реформа. Також у нас є певні, скажімо так, моменти по реформі управління корпоративними правами в державному секторі. Тут у нас є певні проблеми з приводу того, що держава змінює відповідно керівників. Проте по іншим показникам, зокрема, наприклад, щодо виконання зобов'язань по реформі фінансового сектора, ми виконали повністю. По судовій реформі так трошки посунулася відповідно і ця реформа, незважаючи на той супротив, який відбувається в цій сфері. І ось це в цілому було оцінено Міжнародним валютним фондом позитивно. Закрили відверто очі на той негатив, який у нас відбувається з наглядовими радами. Проте вони вважають, що це суверенне право безпосередньо самої країни визначати і проводити конкурси на зміну членів наглядових рад підприємствами, які є в державній власності. Тому і надали такий позитивний висновок. На наступний рік програма ця буде продовжена, ми будемо продовжувати виконувати меморандум. Це, чесно скажу, що дуже позитивний момент з приводу того, що Україна тут виконує ті зобов'язання, які на себе брала. І, будь ласка, наскільки проходження бюджету 2022 року є і буде безперешкодним? Я бачу серйозний популізм з боку депутатів. Якщо депутати пройшли свого часу і ще не знали, скажімо так, особливості розподілення бюджетних коштів, і тому перший бюджет був проголосований дуже швидко, дуже легко. З другим виникли певні, скажімо так, проблеми, але все ж таки він був прийнятий вчасно. Тим паче, що ті закладені показники дали можливість виділення значних коштів на округи через соціально-економічний розвиток регіонів. І, звичайно, депутати підтримали цей бюджет, набрали необхідну кількість голосів. А зараз коштів уже менше. І от плюс ще депутати за 2 роки розібралися з приводу того, що як їх можна використовувати в своїх особистих інтересах. І тому зараз відбувається така серйозна боротьба з приводу того, що притягування цих коштів кожен на ту програму, яку хотів, плюс ще популізм. Дуже добре. З міністерства більше тягне ковдру. Ой, там всі. Там, чесно кажучи, є і на... я розумію, що був закладений, наприклад, показник по охороні здоров'я, але і тенденція, в принципі, там є достатньо непогані збільшення фінансування. Я бачу серйозно, наприклад, мені особисто, я вважаю, що на велике будівництво ми виділяємо дуже багато коштів. Тобто, якщо у нас були можливості, то добре, але у нас є дуже пріоритетні цілі. Наприклад, підтримка бізнесу. На наступний рік, Марченко, це міністр фінансів, він прямо оголосив, що крім підтримки 5-7-9, іншої програми підтримки бізнесу не буде. Але це серйозний виклик. Чому? Тому що ми вже зараз бачимо, що багато регіонів заходить в червону зону.
Якщо ми не змінимо вакцинацію, то ми будемо в червоній зоні і на наступний рік. Тобто кожен півроку ми будемо попадати в ці червоні зони, тому що хвилями розповсюджується відповідно ця хвороба, і вона мутує, і як результат це, звичайно, буде негативним. І от в цій ситуації не зараз, не на наступний рік не передбачається. При тому, що всі країни світу, і США, і Європейський Союз, вони виділяють дуже значні суми допомоги для своїх громадян, для бізнесу, і вони мають позитивний ефект. Як результат, наша економіка буде в гірших умовах. Тому що коли там тобі на підприємство виділили, де виробляється в той же самий Польщі, вибачте, компенсували до 20% твого обороту, це дає тобі можливість тримати низьку ціну і просто з українського ринку повністю вибивати українських виробників. Їх не так уж багато лишилося, але ми бачимо серйозне падіння нашої промисловості. І мене дивує, що ми, наприклад, не піднімаємо це питання і не говоримо про те, що рівень державної підтримки в Європейському Союзі є настільки великим, що нам необхідно, в принципі, і захищати свій власний ринок для того, щоб або, так як ми не маємо можливості підтримати наших виробників в тих обсягах, які це роблять в Європейському Союзі. Тобто ми в цьому серйозно програємо, і тому, ну, скажімо так, я ще раз, реальний показник 3,8% зростання валового внутрішнього продукту в 2022 році, але це залежить від того, наскільки дієво і професійно буде діяти уряд. Я поки що, ну, скажімо так, навіть не бачу, що вони про це думають. Тобто вони не розуміють тої проблеми, які виникає, то вони концентруються на боротьбі з тіньовою економікою, а це відверта найгірша ініціатива, яка може бути в умовах відновлення економіки після кризи. Ілля Несходовський, гість проекту «На часі». Говоримо про особливості бюджету 2022 року. Повернемось вже за мить.